Новий, значно небезпечніший за інші штам коронавірусу Омікрон поширюється європейським континентом. Все більше країн за ці вихідні заявили про появу Омікрона на їхній території, і це лише через кілька днів після того, як цей штам виявили у південній Африці. В Україні ж його немає. Запевнив очільник МОЗ пан Ляшко. З вересня 2021 року країна вже має потужності. Для повногеномного секвенування, яке дозволяє повністю розшифрувати геном будь-якого патогена та дозволяє у тому числі і здійснювати нагляд за усіма штамами коронавірусу, які циркулюють в країні, також наразі невідомо чи визиває штам Омікрон більш тяжкий перебіг коронавірусної хвороби. Ми відмічаємо зараз зростання кількості госпіталізацій в Південно Африканській Республіці. Але це може бути пов'язане зі збільшенням загаль... загального числа інфікованих людей, а не як результат інфікування саме штамом Омікрон. Що стосується епідеміологічної ситуації в країні, за словами пана Ляшка, вже третій тиждень поспіль спостерігається спад захворюваності на COVID-19. за тиждень кількість виявлених нових випадків госпіталізацій та показник середньодобової смертності зменшилися. В Україні ми бачимо стійкі тенденції зменшення впливу ковід на медичну систему. В 25 країнах Європи ці системи перебувають під значним навантаженням, а 49 країн відчувають значну нестачу реанімаційних ліжок. Вже другий тиждень поспіль середньодобова кількість виписок переважає над кількістю госпіталізованих на чверть. За останній тиждень кількість ковідних пацієнтів зменшилась на 14%. Епідситуація у Маріуполі також залишається стабільною. Наразі на лікуванні перебуває трохи менше 4 тисяч жителів із діагнозом коронавірус. У стаціонарах з підозрою та підтвердженим COVID-19 знаходиться 436 пацієнтів. За добу госпіталізовано 54 людини. Анна Дорохова, Маріупольська служба новин.